Вітаю вас, мої любі, дорогенькі глядачі каналу «Сім Нацсвята». Сьогодні наш вітальний ефір полине далеко у Париж. Родина поспішає привітати зі святом дорогі Івана. Щиро вітають вас з днем народження Івана, любляча тітка Аня, уйко Сергій, двоюрідний брат Сергій. До привітань приєднується матуся Маріка, прабабка Аня, бабка Маріка, дідусь Іван та уйко Іван і уйна Наталка. Ще ваші двоюрідні сестрички Даніелочка та Софійка. Також вітає вас ваша кохана дівчина Христина. Дорогий наш рідний, всією родиною хочемо тебе привітати з твоїм днем народження. І щиро хочемо побажати, щоб доля принесла тобі найщасливішу доріжку. Щоб життя вело тебе щодня до успіху і зводило тільки з хорошими людьми. І не готувало тобі жодних крутих поворотів. Хай все, що ти робиш, приносить тобі задоволення. Хай будуть з тобою ті, кого ти любиш і ким дорожиш. Будь головне здоровий, щасливий, посміхайся кожному дню. І хай Господь нагородить тебе найціннішим. Щирою любов'ю, хорошими друзями і справжнім життєвим успіхом. Чого тобі бажаємо від душі та пісню подаруємо. Зібрала тут дата непроста, ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі рідня, і бажають всі много я літа. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щасти в житті. Тобі миру і добра, шани від людей.